Фракція Радикальної партії підтримає проект постанови про присудження щорічної премії Верховної Ради педагогічним працівникам. Але таких людей на всю країну 28 людей. До речі, сума премії менша, ніж місячна зарплата народного депутата. Я пропоную, приймаючи постанову в цілому, передбачити, що премія педагогам, які відзначені премією Верховної Ради, повинна бути не менша від місячної зарплати народного депутата. Це буде правильно. Тому що давати копійчані премії кращим педагогам країни, замість того, щоб навпаки інвестувати. Ті країни мають майбутнє, які інвестують в охорону здоров'я і освіту. А що робить нинішня влада? Вона інвестує в суддів і в прокурорів. Вчителям, лікарям кажуть, зарплат немає, суддям по 300 тисяч гривень на місяць зарплати є. Прокурорам сьогодні Кабмін знову прийняв рішення, на 25% підняв зарплати прокурорам. Не туди інвестуєте, панове, які перебувають при владі. Тому перше, що ми зробимо після президентських виборів, ми переглянемо бюджет. Радикально змінимо пріоритети державної політики. Будуть підняті зарплати вчителям, лікарям, вихователькам дошкільних закладів, на жаль, про них мало хто згадує, соціальним працівникам. Адже це ті люди, від яких залежить майбутнє українських дітей, і освіта, і здоров'я. Як кажуть народі, як ти больний і дурний, ти нікому не треба. От дуже важливо, щоб наша нація, молодь, була освічена, здорова, і щоб країна мала майбутнє. Окремо вимагаємо від уряду скасувати їхнє рішення, якими фінансування професійно-технічної освіти перевели на місцеві бюджети. Внаслідок цього закрились по всій країні багато професійно-технічних закладів, зокрема в моєму рідному Чернігові. Пріоритетом державної політики в фокусі уваги уряду повинна бути освітня політика. Це держава має за це відповідати, а не місцеві бюджети. Тому фінансування професійно-технічної освіти повинні йти виключно за рахунок державного бюджету, а не місцевих бюджетів. Місцеві бюджети повинні вирішувати ті питання місцеві, а уряд повинен відповідати разом із роботодавцями за навчання професійно-трудових кадрів, тому що в нас в кожному райцентрі учать економістів і юристів. Потім ці талановиті дітами з дипломами економіста-юриста на базарах стоять, торгують. А країні не вистачає будівельників, столярів, механізаторів, шахтарів, металургів, вчителів, лікарів. Треба вчити тих, хто буде заробляти, щоб годували свою сім'ю, а не з трьома дипломами про вищу освіту на базарах торгують. Тому виключно радикальна зміна підходів держави до освітньої галузі, пріоритети, дасть можливість країні мати майбутнє. У новий рік з новою політикою ставлення до викладачів, до педагогів, до тих, хто формує майбутнє нашої нації. Радикальна зміна бюджету, радикальне збільшення зарплат і підтримки, і увага держави. Запрошую до слова.